У Центрі громадськості та національних культур експонується виставка учасників одного з творчих об'єднань Мукачева. Показ робіт приурочений до Дня Незалежності, але насолодитися картинами можна впродовж 3 тижнів, аж до середини вересня. Ми представили 8 або 9 там членів нашої райдуги, представили свої роботи. Пару робіт є на тему патріотичного змісту. Ну і все остальне – це закарпатські наші мотиви, натюрморт, портрет і так далі. Всього у виставковому залі представлено 22 роботи 8 авторів. Художники наголошують, діюча експозиція для них дуже важлива, адже останнім часом відчувається зниження інтересу до живопису. Тому нагода показати свої роботи завжди сприймається на ура. Останні роки нас не дуже балують у Мукачеві запрошеннями на такі виставки. Спілка наша, як казав наш керівник, створена дуже давно. Вже і молоді члени є, є і старші, є і люди, які взагалі дають картини, але вже не можуть приходити. Нам важливо, особливо важливо для старшого покоління всякі виставки в будь-яких залах, у будь-яких запрошеннях. Ми всюди би брали участь. Запрошують, ми приходимо. Патріотичні картини, пейзажі, портрети, натюрморти представлені тут у різних техніках написання. Підтримують мистецькі пориви і керівники Центру громадськості та національних культур. Це не перша виставка в стінах нашого закладу. Тут уже відбулося декілька виставок. Ми завели таку вже, можна сказати, гарну традицію. В такій камерній обстановці тут можуть виставитися художники, як правило, десь 15, 20, 30 картин. Справа в тому, що нас тут зранку до вечора відвідувачі, і ці картини не просто вони тут стоять, їх можуть побачити, полюбуватися. Люди приходять, отримали інформацію про те, що тут є виставка, і з задоволенням приходять і насолоджуються даними роботами. Хочу сказати, що роботи дійсно чудові, тут виставлені талановиті, дуже талановиті автори. Я не буду нікого виділяти, я запрошую всіх, прийдіть, подивіться, і ви маєте можливість в цьому переконатися. Виставка картин наразі відкрита для всіх охочих долучитися до споглядання мистецтва.